Всім привіт! Мене звати Олена Лозова, і хто слідкує за моєю творчістю, той знає, що я знімаю майстер-класи на YouTube каналі по створенню скандинавських гномів. Ось такі гарні, як ви бачите, лімончелло на задньому плані або кавовий гномик. Це авторські майстер-класи, які ви теж можете подивитися у вільному доступі. Я вас дуже запрошую приєднатися і подивитися цікаві і дуже гарні майстер-класи. У мене більш 50 авторських шаблонів по створенню скандинавських гномів. Ось так у PDF форматі, ось так вони виглядають. Тут є і перелік матеріалів, і усі викрійки дуже гарні, і з ними зручно працювати, тому хто хоче замовити собі такий шаблон, ви можете купити їх у моєму магазині Etsy. Мене завжди запитують, де я купую хутро для бороди. Відповідаю. Я купую хутро для бороди у своїх магазинах в місті або в інтернет-магазинах. Але останнім часом дуже складно купити маленький шматочок хутра для одного або декілька гномів. Тому у мене з'явилась дуже цікава ідея для вас. І я хочу запропонувати вам декілька видів хутра в одному наборі. І зараз я хочу продемонструвати цей набір. Можливо, вам знадобиться саме такий набір, тому що в нього будуть входити різні хутра з різними текстурами і з різною кольоровою гаммою. Дивимось перший шматочок хутра. Це біло-блакитне хутро. Має два кольори. Білий кольор – це довгий такий ворс, а короткий ворс у нас блакитного кольору. І завдяки цьому це хутро має дуже гарну текстуру. І гномики у зимовому стилі будуть дуже гарні. А також ваші креативні ідеї теж можна втілювати з цього хутра. Тому зверніть увагу, це дуже чудовий шматочок для ваших креативних гномиків. Другий шматочок хутра у нас ось таке руде з довгим ворсом. Дивіться, яке воно гарне. Воно дуже чудово розчісується, але має підшерсток дуже такий маленький. Навіть його зовсім немає. Тому воно не дуже пухнасте, але дуже гарне, тому що довгий ворс має такий блиск, і дивіться, яке воно довге. Тому для гномів в образі Хеллоуін дуже буде гарно, в образі осінньому дуже буде гарно. І з цього шматочку, звичайно, можна зробити декілька гномів, тому такий шматочок дуже потрібен майстриням, тому що образ осіннього гнома завжди яскравий, і усі його із задоволенням роблять для своєї колекції або на подарунки. Ну і, звичайно, біле хутро завжди потрібне. Хочу сказати, що воно дуже гарно, тому що воно не має такого скляного відтінку і має такий приємний колір, достатньо білий. Це холодний білий колір, якщо ви бачите, тому що є біле хутро з теплим відтінком, але це біле хутро з таким холодним відтінком білого кольору. Звичайно, це хутро дуже універсальне, воно підходить для усіх гномиків, його можна протонувати. І, звичайно, воно дуже гарно розчісується. Дивіться. І підшерсток у нього теж маленький, тому воно більш таке довге.
і дуже-дуже гарне. Тому для бороди гнома це хутро завжди потрібно, тому я пропоную до набору додати обов'язково білий колір хутра. А ще до свого набору я хочу покласти ось такий шматочок хутра. Він неймовірний, мені дуже подобається його ось така кудрява структура. Розчісувати його не потрібно, тому що він може втратити цю структуру. Тому я вважаю, що це хутро дуже незвичне для креативних ваших ідей на будь-яку тему, тому що воно таке універсальне і підійде для любого образу вашого гномика. Тому зверніть увагу на це хутро і обов'язково придумайте свій образ гномика. Зараз я покажу вам таке шоколадне хутро з золотим вкрапленням. Дивіться, яке воно гарне. Воно не дуже, ворс у нього такий максимум 4 см. Якщо ви побачите, ось такий ворс. Але воно не виглядає як коротковорсове хутро, воно достатньо пухнасте, і підшорсток у нього пухнастий, тому таке хутро може дуже гарно підійти для кавових гномиків, для шоколадних гномиків. Прям зараз хочеться випити кави з шоколадкою, дивлячись на це хутро. І, звичайно, це хутро теж буде у наборі. І мені здається, що воно підійде не тільки для таких, як я тільки що сказала, гномиків, але і для осінніх, лісних і навіть квіткових. Якщо зробити золоті квіти, будуть дуже цікаві образи гномів. А ще до мого набору входить більш таке складне хутро, дуже пухнасте, ось таке, дивіться, воно має таке забарвлення цікаве. Подивимось його ізнаночну сторону. Воно має колір такого темно-сірого, але вкраплення ці у нього такі золоті. Звичайно, це хутро нагадує хутро єнота. І дивіться, усі кончики у нього темні, такі чорні вони. Воно дуже пухнасте, має таку достатньо плотну основу. І дивіться, і навіть по товщині зрізу видно, що воно дуже об'ємне. Тому таке хутро – це дивовижні, будуть гномики осінні, якісь лісові, дуже-дуже гарно, але його можна використовувати як ще як декор на одежу для гномів. Тому зверніть увагу на це хутро і обов'язково придумайте свій образ гномика із цього хутра. Ну і, звичайно, це шматочок, з якого можна вирізати 3 або 4 бороди. Так, до набору ще входить ось таке магічне хутро. Мені воно дуже подобається. Воно має ось таку білу основу, золотисті вкраплення. Виглядає воно ось так. Дивіться, як гарно. Біла основа, дивіться, як його прям підсвічує. І ось ці тоненькі такі прокраси, чорненькі, вони це хутро робить таким текстурним і дуже колоритним. Тому образи з таким хутром будуть дуже яскраві. І мені здається, що вони підійдуть і для осінніх, і для весняних, для літніх, але для зимових воно не дуже, мені здається. Хоча, якщо ви зможете зимових гномів зробити з таким хутром, це буде дуже цікаво. Тому звертаю увагу на цей чудовий шматочок хутра. Останній шматочок хутра до мого набору входить ось такого кольору. Це коротковорсове хутро.
Воно має таку основу сіро-коралову. Дивимось на зрізі, воно підшорсток у нього сірий, але основні ворсинки у нього коралові. Ну, це дуже креативне хутро, воно для незвичних образів, тому воно так стимулює нас, усіх, хто займається створенням образів гномів, воно стимулює на якісь неймовірні образи. Тому я кладу цей шматочок хутра до мого набору, для того, щоб вам захотілося зробити щось дуже креативне і дуже цікаве. Я сподіваюся, що вам сподобалась ця підборка різнокольорового, різнотекстурного хутра для ваших креативних ідей. Тому я вас запрошую до свого магазину Etsy. Посилання на мій магазин я залишу в першому коментарі цього відео. Вам треба буде скопіювати і перейти за посиланням. І, звичайно, бажаю усім творчості і чудового настрою.